Доброго ранку, тернополяни. Повертаємося у студію «Файного ранку». Доброго ранку усім нашим телеглядачам. Ефір доходить до завершення свого логічного, але не закінчується сьогодні наша цікава розмова з цікавими, актуальними людьми на актуальні теми. Зокрема, з нашим наступним гостем, який вже у нас у студії «Файного ранку». Друзі, про інклюзію поговорили, про спортивні досягнення тернополян теж поговорили. Час поговорити про екологію. Насправді, це надзвичайно важливо. До нас у студію «Файного ранку» завітав Олександр Степаненко, представник екологічної громадської організації «Зелений світ». Доброго ранку. Доброго ранку. Все вірно сказали. Нічого не сплутали. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Направду, на одному із фестивалів, який відбувався відносно недавно у Заліщиках, відбувалася екологічно-інформаційна акція від вашої організації. Розкажіть детальніше, на що була спрямована саме ця акція? Так, справді, на фестивалі ми представили інформаційну точку в рамках нашої кампанії, яку ми називаємо «За дружню до природи енергетику і проти проєктів монстрів». Чому саме громадські природоохоронні організації звертаються до цієї теми? Ну, я гадаю, зрозуміло, енергетика в Україні є тим сектором, який власне продукує найбільше викидів парникових газів в атмосферу і інших забруднюючих речовин. І мета цієї інформаційної кампанії – достукатися до наших політиків, які зараз захоплені розподілом кабінетів і портфелів в Верховній Раді, в майбутньому уряді, з тим, щоб попри те вони брали на себе конкретні зобов'язання саме в цій сфері. Ми хотіли б, щоб ці речі, розвиток дружньої до природи енергетики, був прописаний окремим рядком і в програмі парламентської більшості, і в програмі майбутнього уряду, з тим, щоб через рік, через два можна було звітувати, а що, як, власне, посувається цей процес. Хотіли б, щоб уряд взяв на себе зобов'язання в рамках Паризької угоди, рамкової конвенції ООН змін клімату, стосовно пріоритетного розвитку відновлюваної енергетики, йдеться про сонячну, вітрову, біоенергетику. Натомість згортав ті проекти по можливості, які є екологічно небезпечними, ну і небезпечними з точки зору енергетичної незалежності нашої держави. От, скажімо, як проект розбудови нових реакторів на Хмельницькій атомній станції, яка сусідить із нашим регіоном, з нашими волинськими районами, Шумським, Ілановецьким. Негативний вплив. Ну і от, на жаль, і в медіа було дуже мало інформації про те, що попри таку гарну демагогію стосовно того, що реактори будуть будуватися європейським підрядником, насправді це ті самі реактори ВВР-1000 старого радянського зразка, розроблені ще в 70-х роках. Лише вони будуть збиратися в Чехії, а власне цей проект російський і ядерне пальне для нього також буде купуватися, скоріше всього, в Росії. Тому це в умовах збройної агресії Росії проти нашої країни. Абсолютно. Це, звичайно, така прив'язка на наступні 20-30 років до ядерного комплексу держави-агресора для нас не бажано. Це мова йде зараз взагалі про питання національного рівня, так? Так, мова йде про те, щоб ви, що ви ведете таку інформаційну не війну, а якби ознайомлювальну роботу і не тільки з представниками влади, але й ще й з людьми. Так. Бо більшість людей мають якісь помилкові, можливо, а може й не до кінця обізнані, власне, в енергетиці, і це йде таке свого роду ознайомлення людей з цими проблемами. А в Заліщиках ми робили акцент от на проєкті будівництва каскаду гідроелектростанції на Дністрі. Зараз розмови навколо цього проєкту під час виборчої кампанії трошки притихли. Ну, я гадаю, що це чисто політичний крок нашого уряду, Міністерства палива і енергетики, ну і ініціатори цього проєкту кампанії «Укргідроенерго». Але як тільки сформується новий уряд, це розпочнеться знову, і тому таку от громадянську мобілізацію протидії цьому проєкту. Людей, які розуміють, що Дністровський каньйон для нас – це спадщина, це так, святиня, що це територія, яку держава взяла під охорону, створивши там три національних природних парки і регіональний ландшафтний парк. І це, зрештою, стратегічний вектор розвитку півдня Тернопільщини, орієнтація на туризм, на рекреацію. Власне, що зараз і відбувається. Зеленого туризму, екологічно-дружнього, органічного сільського господарства. Ми всі пам'ятаємо, що в міжвоєнний період Заліщики були міжнародним курортом. Так. І, власне, розвиток півдня області, який прописаний в усіх стратегічних документах обласного рівня і в нашій області, і в сусідніх, Івано-Франківській, Чернівецькій, цей проєкт може зруйнувати. І тому нам
потрібно бути готовими до того, що ще раз, якщо буде потрібно, сказати ні, що ми не дозволимо. Наскільки серйозною може бути боротьба? Ну, ми б хотіли, щоб це все відбувалося в правовому руслі, щоб під час оцінки впливу на довкілля і національного рівня транскордонного, бо ж Дністер – це транскордонна річка, яку ми ділимо з нашими сусідами, і з Польщею якоюсь пірою, ну, і з Молдовою, яка є країною нижньої течії. Щоб всі процедури були дотримані, я сподіваюся, що не дійде до якихось тобто на сполох вже дій. поки що ще бити зашвидко, але все ж таки потрібно. Треба розуміти, що «Укргідроенерго» – це не та компанія, яка відмовляється від своїх планів. Для них це величезна годівниця в майбутньому, це величезна будова століття, на яку будуть позичатися мільярдні кошти в міжнародних банках розвитку. Це не є новий проєкт, він народився ще в 40-ві роки в портфелях сталінських наркомів. Вилежав, вичекав свій енергетики. Час. Але до нього тоді руки не доходили, а зараз, коли от у «Укргідроенерго» з'явилася можливість позичати гроші під державні гарантії і будувати щось, він знов набув актуальності, на жаль. Якщо говорити про загрозу, для того, аби дійсно поінформувати більше тих людей, які, можливо, не чули про можливі наслідки для природнього і, власне, і рослинного світу, чим загрожує така забудова? Ну, Дністер верхній і середній течії поки що є живою річкою. Він біжить. Дністровська вода самоочищується в умовах насичення киснем. Цей проєкт може перетворити річку в каскад таких замулених ставків, в яких і очищення води належного не буде. Ну і зрештою це величезні будівельні майданчики. От, можливо, хтось із глядачів був на Новодністровську, бачив, в якому стані русло річки там. Якщо ми хочемо хоча б якусь частку своїх ландшафтів природних зберегти в належному стані, передати їх своїм дітям і онукам, як, не як ресурс, а як спадщину, от, як зразок Божого творіння, то ми повинні такі ділянки виділяти, і це зроблено. І, зрештою, це відповідає нашим зобов'язанням перед Європейським Союзом. Нагадаю, що в країнах Євросоюзу відсоток заповідності від 15 до 20% території. У нас поки що він значно нижчий. Власне, якщо говорити про якийсь захист зі сторони, можливо, навіть Євросоюзу, чи можемо ми, якщо у нас закінчиться ресурс, якщо ми будемо вести якусь боротьбу з цим, так, з державними органами, які, власне, хочуть побудувати там це все, чи можемо ми сподіватися на підтримку з Європи, на якісь європейські інстанції, які можуть заборонити? Чи це виключно питання державної України? Україна є стороною конвенції ЕСПО, яка регулює питання транскордонного впливу таких техногенних проєктів в екологічному аспекті. І, звісно, Україна звітує кожного року перед нарадами сторін цієї конвенції. Є міжнародні механізми, ну, але ми зараз хочемо використати наразі наші національні механізми і збираємо підписи перед петицією, адресованою нашим політикам, які зараз обрані до Верховної Ради, які формують уряд. Петиція скільки має набрати голосів? Ну, ми б хотіли набрати хоча б 10 тисяч голосів, і 20 вересня в Києві відбудеться публічна акція, такого символічного вручення цієї петиції нашим політикам з вимогами громадськості стосовно розвитку. Це буде перша спроба заявити публічно про це? Тобто ми б хотіли, щоб ця петиція спрацювала на конкретні зобов'язання уряду і парламентської більшості в сфері енергозбереження. Це потрібно, бо українська економіка була і залишається однією з енерговитратних в Європі. І в сенсі розвитку відновлюваних джерел енергії, і зрештою, і попросити, щоб Верховна Рада не припускалася таких неправових кроків, ну, от, скажімо, який відбувся в квітні, коли людям, які вже інвестували в встановлення сонячних панелей на своїх земельних ділянках, внесенням змін до закону про альтернативні джерела енергії, заборонили це робити. Уявіть себе людиною, яка вже вклала десятки тисяч євро в свій проєкт, розпочала роботи, раптом вона довідується, що я можу будувати, але цю електроенергію в мене ніхто не купить. Що зараз з цим законом? Зараз, на щастя, на останній сесії Верховній Раді відбувся зворотній крок, та поправка скасована, і президент Зеленський вже її підписав, тобто люди можуть продовжувати цю діяльність, і це дуже важливо це в сенсі і енергонезалежності України, і в сенсі розвитку регіонів, тому що це раціональне вкладення коштів малого бізнесу. Це не будівництво величезних маєтків, брами фортечних мурів, а це вкладення в економіку, яка буде приносити власнику прибутки. Ще до 30-го року держава взяла на себе зобов'язання, що у нас буде діяти зелений тариф. Тобто це вигідно. Люди можуть відчути себе господарями своєї долі. Не прохачами в держави, субсидії, пенсії, а це такий цілий механізм держави. Да. Направду, мене цікавить,
цікавить ще такий момент, як кожен із нас, той, хто нас зараз дивиться, може долучитися до такої своєрідної мирної акції протесту, так, стосовно забудови на Дністрі. Яким чином, які дії? Перш за все, підписати петицію. Це зробити просто. Ми створили в Фейсбуку окрему сторіночку, яка називається «За дружню до природи енергетику». Ви можете зайти на цю сторінку і буквально кожен з постів на цій сторінці ми закінчуємо пропозицію підписати петицію. Це можна зробити без жодних проблем. І сама петиція також є на сайті, який створили спеціально громадські організації об'єднання в українській кліматичній мережі. Він називається «Енергетичний перехід». Ну і на нашій сторіночці в Фейсбуку. Зрозуміло, ви час від часу проводите такі інформаційні кампанії, так, вона відбувалася в Звіщиках, якщо я не помиляюся, відносно недавно вона відбувалася в Бучачі, так, де наступна інформаційна кампанія відбуватиметься, можливо, хтось матиме час завітати і більш детальніше поспілкуватися на це? Ближчі дні ми хотіли б встановити інформаційний намет під час урочистості до Дня Незалежності в Чорткові. Це в міському парку. Ми там будемо поширювати видання, які стосуються відновлених джерел енергії, їх впливу на довкілля і енергозбереження. Будемо також збирати підписи під цією петицією. Ну і далі слідкуйте за нашими анонсами. Я гадаю, ми ще з'явимося в Тернополі, можливо, в інших містах області. І до кінця вересня ми хотіли б, щоб цей от такий меседж громадський був почутий владою і що ми дочекаємося її реакції. Нагадайте, 10 вересня. 24 серпня в Чорткові, так, наш інформаційний намет. А готується така публічна акція перед Кабміном і перед Верховною Радою, така хода громадська, 20 вересня в Києві. 20 вересня. Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, що розказали про такі важливі речі, які стосуються дійсно абсолютно кожного із нас. І кожен із нас може щось змінити маленькими кроками. В даному випадку достатньо всього лиш зайти на сайт організації і підписати петицію і доєднатися до мирної акції протесту стосовно забудови.